Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Дамочку? Чорт. Травень 1983 року. Рано вранці в Дніпропетровську учень 35-ї школи виявив труп молодої жінки зі слідами падіння з висоти. Зі слів хлопця, він упізнав мешканку цього ж будинку Катерину Чаплигіну. Жінка жила на останньому поверсі. На місце пригоди виїхала оперативна група, проте обставини, які відкрилися в ході слідства, змусили залучити до справи прокуратуру. Живе він у цьому будинку. В її квартиру ми вже ввійшли. Брат відчинив. Він живе у сусідньому будинку. Так, а чого ви взяли, що її вбили? Ну як же. Ні в квартирі, ані на місці падіння слідів отрути не виявлено. Виходить, вбивство. Так, Діма, зачекай, не заплутуй мене. Яка отрута? Вона ж з балкону. Ну, ти казав, сліди падіння є. Ну так, казав. Судмед переконав. Так, смерть настала між 11-ю і 1-ю годиною ночі. Судячи закляклості і температури. Кров у нас яскраво-червоного кольору. Ну що я можу сказати, дорогі колеги? У нас характерні ознаки отруєння ціанідом. Тобто ви хочете сказати, що перш ніж стрибнути, вона ще отрути ковтнула? Ну, щоб точно без шансів? Буває таке. Але я думаю, що її спочатку отруїли, а тоді вже скинули труп. Але якби Чаплигіна отруїлась сама, то десь неподалік була б і отрута. Вона ж швидкодіюча. Припустимо. Ось, а її не було. Виходить, що це вбивство з імітацією під суїцид. Даю руку на відсіч. Так, Діма, ти побережи поки що свою руку, розберемось. А передсмертної записки чи чогось такого не було? Чого ж не було? Є й записка. І? Брат загиблої сказав, що це не її почерк. І ще одне. Ця жінка, загибла, вона точно була знайома з вбивцею. Ходімо. Біланов пояснив, на замку видимих ушкоджень не виявлено. Ну, а це значить, що двері відкривала або рідним ключем, або зсередини. Ну, сама впустила. Зрозуміло. Вітаю, колега. Ну що, Бог криміналістики допомагає? Та, допомогу не завадила б. Слідів практично ніяких. Наче генеральне прибирання зробили. Брат загиблий. Худовський, Артур. Сусідка. Слідчий прокуратури Гнатюк. Артур, скажіть, щось цінне з квартири припало? Ну, я так одразу не скажу. Можна глянути? Гляньте. А кухню дивилась, я хочу зайти? Можете дивитися. Дивіться. Крем Шарлот. Шоколадний. Пахне ваніллю. Київський. В яблучко. На кухні коробка з-під київського торта. Одного разу кондитери київської бісквітної фабрики забули покласти в холодильну камеру партію яєчного білка, призначеного для бісквіта. Наступного ранку начальник бісквітного цеху Костянтин Петренко з допомогою 17-річної помічниці кондитера Надії Чорногор, щоб приховати помилку колег на свій страх і ризик, перемазав застиглі білкові коржі масляним кремом, посипав ванільною пудрою і прикрасив поверхню квітковим орнаментом.
Так з'явився попередник торта, якому судилося стати візитною карткою Києва. Судячи з усього, чаювали. Крем на аналіз, і ще треба з'ясувати, де в нас нещодавно продавали київські. З'ясую, але якщо його привезли з Києва в якості подарунку, то вже вибачайте. Угу. Олександра Миколаївна, на балконі також крем. Схоже, підошву вимазали. А ось іще. Наче костюмна. А у загиблої була жовта сукня. Цілком імовірно, що це залишив вбивця. Артур, що скажете? Якісь речі зникли, чи може навпаки, щось з'явилось, чого раніше не було? Артур повідомив, що не може знайти скляну шкатулку з коштовностями і ощадкнижку. Угу. Може, в Олега? А хто такий Олег? Брат загиблої розповів, Катя була на фінальній стадії шлюборозлучного процесу. І чоловік Олег Чаплигін працював інспектором у санепідемстанції. Був на хорошому рахунку у начальства. Ініціатива розлучення була за Катею, не зійшлися характерами. Олег не хотів йти від красуні дружини, тому частенько після чарки другої приходив миритися. Я йому вже і так, і сяк говорив, і в щелепу йому моя наука приходила. Все марно. Ходить. Розкажіть, будь ласка, товаришу слідчому, що ви чули? А що чули? Чоловік приходив, барабанив. Катюха! Катюха! Катюха, пусти! Ну, я ж по-нормальному, ну, тортик ось приніс. Ну, Катька, пусти, ну. Та скільки вже можна, йди проспись. Ти там що, з коханцем? Познайомиш? Олег, прошу тебе, будь ласка, йди звідси, поки нічого не вчудив. Їй-бо, від гріха подалі. Зінаїда Петрівна, я, між іншим, до законної дружини. Катька, ну чесно, ну пусти, мене зараз сусіди з'їдять. Катюха. Зінаїда Петрівна, у вас що, телевізора немає? Ідіть додому. Сеанс закінчен. Приперся десь о 10-й годині. А що далі було у квартирі, то я не знаю, я не чула. Я кіно дивилася. Зате сусід сказав, що чув близько 11-ї вечора якісь крики і удар по батареї. Опа! А це вже серйозно. Кров. І на батареї теж. Можливо, він Катю спочатку вдарив, а потім по батареї? Ну, теоретично міг. А я їй зразу говорив. Як тільки заявиться, зразу міліцію викликай. Вона... Ні, не по-людськи, не по-людськи. А молотком? По-людськи. Олександра Миколаївна, дивіться листи. Готовий на все заради однієї твоєї усмішки. І ні прізвища, ні адреси. Артур, а подивіться, впізнаєте почерк? Навіть не знаю, хто би це міг. Хоча, стоп, здається, нещодавно якийсь фірмач з роботи до неї залицявся. А живе Олег тут поруч. Барбюса 7, здається. Добре, Артур, дякую вам. Ви тримайтесь. Буде треба, ми вам подзвонимо. Дякую. Ну що, вперед із піснею? А чого ти такий радісний, що вбивцю вже піймав? Так усе ж ясно. Справді? Ну просвіти тоді. Та легко. Прийшов Олег додому, п'яний, злий як чорт від ревнощів. Вбив дружину, забрав ощадкнижку, усі цінності. Раз-два і в дамках. Ну, п'яний з молотком я ще можу уявити, а от із ціанідом якось занадто вигадливо, хіба ні?
У Дніпропетровську біля багатоповерхівки школяр виявив труп сусідки Катерини Чаплигіної. Криміналісти з'ясували, жінку спочатку отруїли ціанідом, а потім скинули з 9-го поверху. У квартирі жертви знайшли залишки крему від київського торту і нитку від синього костюму, що не збігалося з одягом загиблої. Брат Чаплигіної повідомив, Катерина подала на розлучення з чоловіком, але той був проти розірвання шлюбу і постійно приходив миритися. Сусідка підтвердила, бачила його і в день вбивства. Він був п'яним, у руках тримав київський торт. Де ж у тебе? Чую, чую. Довбешкою своєю постукай. Чаплигін? Я? Ні, я. Ми зайдемо. Слідчий прокуратури Гнатюк. Що святкуємо, Чаплигін? Та... вже відсвяткували. А ви чого прийшли? Вашу дружину вбили. Новина про смерть дружини подіяла на Чаплигіна дивним чином. Та я її вчора живою-здоровою залишив. Це Катюха вас прислала, так? Налякати мене хочете, так? Штани твої? Ні, блін. Джона Леннона. А це, я так розумію, твоєї дружини. Так поклади на місце, ну. Мигдалем пахне. Ну та блін, ну ніщо... Сиди, Чаплигін. Це отрута, Чаплигін? Ну так. Знайшли. Радійте. Викликай наших, продовжимо в прокуратурі. Експерти встановили, у пляшці в кімнаті Олега знаходилась синильна кислота. Небезпечна отрута. Чаплигін зізнався, що приніс її з роботи незаконно. У нас в підвалі щури розміром з гарну кішку. Мене двірник попросив. Я ж усе спрацюю. Дератизація, все таке. Я знаю, чим щурів потруїти можна. Щурів чи когось іще? Щурів. Ну чесно, це не я, Катрусю. Ну. А як у твоїх брюках опинилася ощадкнижка дружини? Олег пояснив, що ощадкнижка була відкрита на двох, але гроші клав туди виключно він. Із зарплати і від батьків спадок. Там не було її грошей. В ощадкасі запитаємо. Та бреше він це, Олександра Миколаївна. Хочете, я розповім, як все було насправді? Він взяв отруту, прийшов до дружини нібито миритися. А коли вона відвернулася, він просто плеснув її отрути в чай. Це ні, брехня! Та сиди ти! Коли він це зробив, він просто пограбував дружину і замаскував це все під суїцид. Що скажете, Чаплигін? Ну, все було не так. Чаплигін розповів, що того вечора він справді прийшов до дружини з тортом, хотів помиритися. В якийсь момент перемир'я стало переростати у сварку. Слухай, якби не сусіди, я б тебе сюди не пустила. Мені вже очі їм соромно дивитись, ти розумієш? Ще міліцію сюди не вистачало вплутувати. Та як же торт? Я його по такому блату, через все місто. Добре, вмовив. Торт залишається, а ти йдеш геть. Навіть чаєм не пригостиш. Ти вже випив своє на сьогодні. Давай вали. Та пішла ти,
Де ж ти її заховала? Падлюка, що ти робиш? Ану геть звідси! Та замовки ти! Де ж ти її заховала? От ти ж стиру така. Нема. Де ж ти її заховала, а? Де ж вона... На тобі! На тобі! На! Ах ти ж зараза, а? Ах ти ж... А ну, пішла звідси! Алло! Алло, міліція! Тут нема. Де ж ти? О! Ось вона. Муа! І що, ти пішов, а Катерина за тобою не побігла? Ну бреше і не червоніє. Та не брешу, ну ось, подивіться, ну. Ну ось, ну. Ну і що з цього? Ти п'яний, десь перечепився, впав, а тепер на дружину стрілки переводиш? Діма, треба перевірити інформацію про дзвінок у чергову частину. Добре, перевіримо. Стоп! Свідок же є! Як я раніше. Коли я з під'їзду вибігав, то когось збив з ніг. Детальніше. Не пам'ятаю детальніше. Просто білий плащ. Точно, білий плащ. Розкішний свідок. Хтось у білому плащі. Ну, чим багаті? Хоча б чоловік чи жінка? Та чорт його зна. Дозвольте? Так. В мене результати експертизи. Тут є цікаві штуки. Мене здивували. Експерти встановили, отрута потрапила в організм жертви перорально. У кремі, який знайшли на балконі та у кімнаті, були присутні сліди ціаніду, на відміну від торта з кухні. Проте важливо, що ціанід, який убив Катерину, за своєю формулою відрізнявся від отрути, яку вилучили у Чаплигіна. Ціаніди, тобто синильна кислота та її солі, далеко не найсильніші отрути у природі, але, мабуть, найвідоміші. Мигдальний запах – миттєва смерть. Так отрута діє в літературі та кіно, хоча насправді картина отруєння може бути різноманітною, залежно від отриманої дози і обставин. Інакше кажучи, ціаніди – це ціла група речовин. Усі вони отруєні, але відрізняються одна від одної за призначенням і формулами. Ці формули, як і відбитки пальців, унікальні. У Чаплигіна в пляшиці знайшли сполуку синильної кислоти, проте жертву отруїли ціанідом натрію. Виходило, що чоловік говорив правду. Отруту справді приніс хтось інший. Перед сищиками постало питання, хто міг так пізно прийти в гості до самотньої жінки та ще й з ласощами. Хтось у білому плащі. А торта при цій людині не було? Торт. Не пам'ятаю. Щось іще? Зразки синьої тканини з балкону вбитої не збігаються з тканиною брюк Чаплигіна. А можна водички? Так. Дякую. Оперативник доповів, що в черговій частині виклик міліції з номера Катерини підтвердили. На виклик для перевірки до неї додому прибула чергова бригада. У рапорті сказано, що двері відкрила хазяйка квартири і пояснила, що дзвінок на номер 02 був розіграшем подруги, яка в неї була в гостях. Пригрозили навіть скласти протокол за неправдивий виклик, але пробачили. А з цього виходить, що коли він втік, Чаплигіна була ще жива. Кажу ж, я не винен! Можливо, вбивця хтось у білому плащі. Треба як слід придивитися до оточуючих Катерини і з'ясувати щодо тортів. Отже, за документами, київські торти реалізовувались у третьому гастрономі і на двох заводах за спецзамовленнями. Один із них – це агрегатний. Саме на ньому і працювала Чаплигіна. Начальник проєктного відділу Томіліна. Ви хотіли поговорити? Може, до мене? Слідчий Гнатюк, це я вам дзвонила. Давайте тут. У нас кілька питань з приводу Катерини Чаплигіної. Так, а що тут розказувати? Про мертвих або добре, або... Або правду. Давайте відверто.
Якщо відверто, нульовий спеціаліст. Коли в голові замість роботи одні мужики. А що за мужики, імена можете назвати? Ідіть в відділ кадрів, беріть списки співробітників і можна прямо по списку. Як не зустріну Катя з новим кавалєром. Ляси точить. Можливо, хтось з них. Ясно, дякую за інформацію. Я ще б хотіла поговорити з колегами Чаплигіною. А так вони в проєктній. Третій поверх, останні двері праворуч. А точніше, в буфеті. Їм там наче медом намазано. Дякую, не смію більше затримувати. Ходімо. Сищики поспілкувалися з колегами Катерини Чаплигіної. Виявилось, що колектив жіночий. Єдиний чоловік – Єгор Цушко. Так Катька була найсміливішою серед нас. Ні себе в образу, ні інших. А спеціаліст який? Креслення читала я заплющеними очима. Справді? А начальниця протилежної думки. О, знайшли кого слухати. Дракона Накундівна у нас живе за принципом. Я начальник, ти дурак. У нас її весь відділ боїться і ненавидить. А Катюха не боялась. Навіть коли та оголосила їй війну, напролом перла як танк. А що за війна? Ну, це, звісно, чутки. Словом, комусь зверху Томіліна стала поперек горлу. Звільнити її не можуть, тому вирішили перевести її з підвищенням. Відфутболити нагору, як то кажуть. А на її місце краще, ніж наша Катя, і немає нікого. Таміліна вишкірилась таку посаду втратити. І давай до неї чіплятися, і з приводу, і без. Кажуть, вона чоловіків очаровувала табунами. Якими табунами? У нас ось тільки один жеребець. Зрозуміло. Скажіть, а плащ білий хтось носить з колег? Єгор? Я не ношу. У нас Таміліна носить і ще кілька людей. У нас ці плащі якось з Угорщини привозили, продавали тут. Так а чого одразу я? До Катьки залицявся оце ще на трійці їздив. На трійці? На третій моделі Жигулів. Як його? О, Петька чи що? Так у нього ж професія дівчат клеїти. Так, Петя. Колеги Чаплигіної розповіли про залицяльника з відділу кадрів, красунчика Петра Рихлова. Він останнім часом проявляв до Катерини інтерес. Я ж про нього й кажу. Тістечка носив в проєктну, Катьку додому відвозив. Петро Рихлов обіймав посаду начальника відділу кадрів Дніпропетровського агрегатного заводу. Цікава зовнішність, з шармом, мав автомобіль не чоловік, а мрія самотніх жінок. Подейкували, що Катерині Чаплигіній одружений Петро приділяв особливу увагу. На робочому місці Рихлова не було. Секретар повідомила, що він на лікарняному. Сищики вирушили до нього додому. Дружина Рихлова Лариса повідомила, що вдома Петра нема вже 3 доби. 3 дні тому він прийшов з роботи раніше, був чимось схвильований, сказав, що в нього термінове відрядження у Київ. Київ, зрозумів? Скажіть чесно, з ним щось сталося? Не знаємо. На роботі сказали, що у нього лікарняний. Вона що? А в неї цікавились? У кого? У Катерини Чаплигіної. Ви знайомі? Звісно, ми були подругами. Її вбили. Тобто вбили? Як вбили? Та ну, ви жартуєте? Спочатку отруїли, а потім скинули з 9-го поверху. Пробачте, нерви. Іронія долі. Змія померла від отрути. Чудово, чи не так? Послухайте, ви заспокойтесь і розказуйте, що у вас сталося. Людина загинула, а ви тут. Я ж до репа як краще хотіла. Думала, поможу подрузі чоловіка знайти. Рихлова розповіла, що це вона стала ініціатором зустрічей подруги зі своїм чоловіком. Демонстративних, щоб підтримати Катю у момент її розлучення. Якщо курка не квокче, півень не топче. А вийшло,
вийшла чорт нашу. Щоправда, мужика Катя я все ж таки знайшла. Солідного. Іронія в тому, що цим мужиком виявився мій чоловік. Тобто ви знали про їхній зв'язок? Ми планували так. Петька показово позалицяється, інші чоловіки прирівнують. А вони всерйоз закохались. Сама вона. А де ви були позавчора, між 22-ю вечора і 1-ю ночі? Лариса Рихлова запевняла, що була в себе вдома з гостем. На превеликий подив сищиків, цим гостем виявився Єгор Цушко, колега покійної Чаплиної. А що? Чоловіку можна, а мені ні? У вас є якісь листи від чоловіка? Нам потрібен зразок його почерку. Армійський. Будь ласка. Не зачиняйте. Прошу. Так, такі різні. Олександра Миколаївна, кидайтесь ви тих листів. У мене є дещо цікавіше. Шкатулка Чаплигіна, несподівано. І це ще не все. Алліоп. Матеріальчик один в один, як і на балконі квартири Чаплигіної. Рукавів немає, а отже і дірочок теж немає. Зручно. Правда, Рихлова? Що це за натяки? Я просто перешиваю по мірці. Громадянка Рихлова, а шкатулка ваша? Шкатулка Катіна. Їй потрібні були терміново гроші, а в мене свій оцінювач. Перешиваєте? За модою слідкуєте. А білого плаща у вас немає? Так це чоловіка. Він саме в ньому і поїхав. У мене сірий. Білий плащ і очевидна близькість до вбитої робила Петра Рихлова головним підозрюваним у справі про вбивство. Його ВАЗ-2103 оголосили у розшук. Слідчому Олександрі Гнатюк не довелося довго чекати. Цього ж вечора інспектори ДАІ зупинили машину Рихлова на в'їзді в місто з боку Любимівки. Поясніть мені нарешті, на якій підставі я затриманий, що я порушив? Вас, Петро Афанасійович, затримали у зв'язку зі справою про вбивство Катерини Чаплигіної. Ну що ви таке? Катю вбили? Коли? Хто? А це ми хотіли у вас запитати. Де ви були позавчора між 10-ю вечора і 1-ю ночі? В Любимівці. Я вже тиждень там живу, друга на дачі. А позавчора ввечері. Це я так з Єгоровичем в шахи. Годин до 3 ночі випивали. Я можу дати телефон охорони, вони підтвердять. Пиши. Діма, перевір. Угу. Ви справді на мене думаєте? Справа в тому, що у нас є свідок, який бачив ймовірного вбивцю в білому плащі. Саме такий плащ ми знайшли у вашому автомобілі. Катерина впустила вбивцю в квартиру. Пили чай, отже довіряла. Продовжувати? Це неможливо. Щоб я вбив свою... Коханку? Ні. Ніщо, ми були друзями. Дружба між чоловіком і жінкою? Ну, припустимо, а чому ви переховувались на дачі? Відряджені вигадали. Так це через Лару, дружину. Вговорила мене зустрічатися з Катею, а тоді через це звинувачує. Да чорт тих баб розбере. Вибачте. Головне, щоб ми вас розуміли. Продовжуйте. Так я виконував роль цього підставного кавалера. Як романтично, так. Романтика. Так от як справжні подруги поступають. А я довіряла до репа. Ах ти ж Люндра. Ларочка! Боляче! Ну, мені не боляче! Дівчата, ну ви що? Ти що, хвора? Ну, тобі у дурку треба. Зате не сліпа. Взяв її під ручку, хіхенькі-хахенькі. Фу! Ларочка, ти ж сама хотіла. Ти ж наполягала. В нас ніколи нічого не було. Клянусь тобі. Моя Боля, я б вас... Ларочка, Катя...
Ларочка, ну... Шкатулку поверни, старичка! Охоронець гру в шахи з Рихловим підтвердив. А що я казав? Товариші слідчий, мені брехати нічого, я чесна людина. Біля Дніпропетровської багатоповерхівки знайшли вбитою проєктувальницю Катерину Чаплигіну. Її отруїли і скинули з 9-го поверху. У квартирі жертви знайшли залишки крему від київського торту і нитку від костюму, що не збігалася з одягом загиблої. Напередодні до Катерини приходив п'яний колишній чоловік, але вона його вигнала, і в під'їзді він зіткнувся з кимось у білому плащі. Колеги Чаплигіної з агрегатного заводу розповіли, до неї залицявся Петро Рихлов з відділу кадрів. Він носив білий плащ. Але в момент вбивства Рихлов був на дачі у приятеля. Він переховувався від дружини та звинуватила його у зраді з Чаплигіною, хоча сама змусила чоловіка зімітувати залицяння. Чоловік вбитий невинен, Рихлов теж. Його дружина Лариса треба, щоб коханець підтвердив її алібі. Які зачіпки лишились? Плащ, синій костюм і листи. Ну, пропоную шукати автора листів. І у кого будемо запитувати? Ну що, Рихлов, не знаєш, хто міг Каті любовні листи писати? Був там один з їхнього відділу, а хто саме, я не знаю. Сищики моментально зрозуміли, що йдеться про Єгора Цушка. Це мої листи, я й не приховую. Так а що в цьому погано? Катю люблю, а що? Це ж не злочин. Вона жінка ефектна. А Лариса Рихлова? Не зажирно буде. Одразу дві подруги, обидві у шлюбі. Лорочка сама почала. Не в моїх правилах відмовляти жінці. А шлюб це вже її справа. Цушко, що з вами? Я за швидкою побудь з ним. Сищикам пощастило. Єгора Цушка вчасно доставили в обласну лікарню. Його стан стабілізувався. У вашому організмі виявили ціаніт. Скажу дякую своїй природній резистенції і оперативності Олександри Миколаївни. Якби не вона... Мене що, отруїли? Як і Катю? Ми це обов'язково з'ясуємо. А ви, будь ласка, пригадайте, де ви були за півгодини до нашої зустрічі? Спочатку я був у цеху гальванічного покриття. Потім покурив на дворі. І... Піднявся до начальства, почаювали трохи. Начальство – це Томіліна? Так, вона. Судячи зі свідчень Єгора Цушка, отрута могла потрапити в його організм у гальванічному цеху, але тоді це витік і надзвичайна ситуація. Або під час чаювання з Дариною Томіліною. Дивно. Така сувора начальниця у тебе, а ти з нею чаї ганяєш. Цушко, ви що, із Томіліною любов крутите? Ну, знаю вже давно. Ну, ти Казанова, Цушко. Їй-богу, Казанова. Томіліна. Томіліна, доступ до отрути, плащ. Скажіть, а у Чаплигіної Томіліни через вас був конфлікт? Ні, там все набагато серйозніше. Єгор Цушко розповів, на заводі звільнилась посада начальника відділу механізації і автоматизації виробничих процесів. Безумовно, така посада була мрією багатьох, не виключаючи і Томіліну. Проте у Чаплигіної опинився несподіваний козир. Її дядько, який працював у республіканському міністерстві, стрімко підіймався кар'єрними сходами і найближчим часом міг зайняти крісло заступника міністра. Керівництво заводу вирішило проявити далекоглядність і віддати посаду Катерині. Я чув, якось вони гризлися між собою. Хай старість не спішить у Каті і її Єгора. Її Єгора? Ти сказала «її Єгора»? А ти ще та падлюка, Катерина. Це не твоє діло. А то ти помиляєшся. Якраз моє. А, та
що? Зарізати мене зібралась? Дивись, я тебе не боюсь. Значить, мене підсидіти вирішила, ще й Єгора забрати? Кров'ю вмиєшся, переведись куди-небудь. Бажай, моя дружня порада тобі. А якщо ні, то що? Кислотою твою огидну усмішку спики змию. Погрожуєш? Слухай сюди. Якщо підлізеш, ОБХСС дізнається і про твої махінації зі шлюбом, і про списання липової сировини. Дівчата, що за шум? А бійки нема? Що трапилось? Зрозуміло. Листи написані, сховані, якщо що. Ей, ти чого? Що з тобою? Нормально все? І що, про розкрадання і компромат – це правда? Ну, як вам сказати? Ходять такі чутки, але ні у кого нічого немає. Катя блефувала. В неї нема ніякого компромату. Ну, ось ти. Єгор пояснив. Він проговорився про це Томіліній. Ну, не плач, перестань. Ну, що трапилось? Ти мене розлюбив. От що сталося. Я стара, нікому не потрібна. Ну, не милий дурний, що ти таке говориш? Я люблю тебе. Чуєш? Брешеш. Ти з тією бертихвісткою. Ну, звісно, в неї шибла ти молодша. Ну, вибач, ну я помилився. Ну, буває у мене таке. Але я по-справжньому люблю тільки тебе. Мені крім тебе ніхто не потрібен. От стане твоя Фіфа начальницею. Відразу знадобиться. А мене під білі рученьки в сонячний Магадан на лісопильню. В який Магадан? Що ти видумуєш? А, який? У неї на мене. Знаєш, я б повісилась, якби не він. Якби не хто? Хто він? Малюк. Вже третій місяць пішов. Так що народжувати доведеться в тюрмі. Дашка, так? Так це не плакати, це радіти треба. У нас буде дитина. А тюрма? Та яка тюрма? Ну нема в неї нічого на тебе. Ну блефує Чаплигіна. Виходить, мотив у Томіліної. А що? Одним махом і суперницю, і шантажистку. Плюс доступ до ціаніду. І білий плащ із синім костюмом. Громадянка Томіліна, ви підозрюєтеся у вбивстві Катерини Чаплигіної і замаху на вбивство Єгора Цушка. Пропоную щиросердне. Це все? Більше нічого не придумала? Єгор Цушко живий і все розповів. Про мене? І що ж він вам наплів? А ви знаєте, що у цього мерзотника цілий гарем? По-вашому, такій людині можна вірити? Ну, з Чаплигіною ясно, вона суперниця. А його на що? Поки що це все якісь нісенітниці. Ви факти давайте. Де ви були в момент вбивства Чаплигіної? Я навіть не знаю, коли це було. Примітивні пастки. Білий плащ і синій костюмчик. Покажете? Не повірите, вкрали. Просто звідси. От думаю, заяву міліцію не катати. До речі, ви ж з міліції. Можна я напишу і вам віддам? Можна. Тільки ми тут все спочатку обшукаємо. Спочатку? А ви ордер спочатку знайдіть? Та без проблем. Ось такий підійде. Хто крім вас має доступ до кабінету? Томіліна розповіла, що запасний ключ завжди є на вахті. Ним зазвичай користуються прибиральниці. Гнатюк вирушила на пошуки прибиральниць, а Біланов залишився проводити обшук у кабінеті Томіліної. А коли я приходжу на роботу, то в кабінетах їх давно вже нікого немає. А взагалі багато особистих речей ночує в кабінетах? А це залежить від посади. От чим вища посада, тим більше речей. А білого плаща з костюмом? Ви не бачили? Чекайте, плаща? Так його в кабінеті нема. Його пакетик викинули. В пакеті? Виходжу я, значить,
на вулицю, щоб викинути сміття. Драсті! Надо їй моє драсті, бариня чортова. Носить і носить. Як успіхи? Нічого. Чисто, як у мавзолеї. А у мене дещо є. Впізнаєте? На плащі бурі плями, я припускаю, це кров Чаплигіни. На костюмі теж бурі плями і, найголовніше, дірка. Ну що, Томіліно, будемо і далі відпиратися? Це ще нічого не доводить. У мене ж їх вкрали. А прибиральниця Серафимова каже, що це ви викинули. Ось у цьому пакеті. А я зараз візьму і напишу, що он ваш опер їх викинув. Я сама бачила. Ну і борза. Я просто закони знаю. Ваші можливості і свої права. Стосовно наших можливостей, це ми ще побачимо. Так, все, збирайтесь, продовжимо в прокуратурі. І знаєте що, Томіліна, ви дарма відмовились від щиросердного. Мене рідко хто виводить, але вам це вдалося. Плащ на експертизу. Увечері результати експертизи одягу озвучили Томіліній. Матеріал тканини, знайденої на місці злочину, за формою, структурою і ступенем зношеності, ідентичні вашому костюму. А плями на плащі і брюках – як і передбачалося, це кров Чаплигіної. Ну і на десерт у внутрішньому кармані костюму знайдені сліди ціаніду. За формулою він повністю збігається з ціанідом, яким отруїли Чаплигіну. А це років 15 суворого режиму. Що ж ти наробила, Томіліна? А ми, до речі, пропонували щиросердне. Гормони скачуть. Вже четвертий місяць пішов. Він штовхається. Дитина починає штовхатися на 20-му тижні вагітності. Та точно вам кажу, штовхається. Мабуть, теж тюрму не хоче. Добре. Пишіть зізнання. Але я роблю це виключно заради малюка. Зі щиросердного зізнання Томіліної Сищика дізналися, як насправді розгорталися події того рокового вечора. О, сьогодні день кондитера. Кать, я з Моровою. Пробачте мене, дурно. Це так поворот. Ну, добре, заходь. Але май на увазі, якщо ти задумала щось погане, тут скоро буде міліція. Прошу. Такий смачний торт? А ти чого не їсиш? Тобі не подобається? У мене аж слинка тече. Слинка – це добре. Це симптом. Головне, щоб тобі, сволото, подобалось. Останній раз їси. Наука. Чужий мужик був. Ясно тобі. Це обережніше ти. І по головах ходити не можна. Через 3 хвилини все скінчилось. Так, булькала вже. Ну, я тортик прибрала і через перила балкону перекинула і додому. Все, як ми і думали. Єдине, чого я не розумію, наряд з міліції, він приїхав на виклик і хазяйку бачив. Містика якась. Ви ж сищики. От і вгадаєте?
А ніякої містики. Тут є два варіанти. Або патрульні не приїжджали і збрехали, але це навряд чи. Або двері відчинив хтось інший, а не Чаплигіна. Вони ж Каті в обличчя не знали. Далеко підете, громадянко слідча. Халат накинула, обличчя кремом вимастила. А цушка за що? Цушка. А я йому про вагітність розповіла. Ну, він начебто зрадів. Але його вірності вистачило рівно на півтора дні. Я записку в нього знайшла. Любовну. Від якоїсь Лари. Тварюка. Вчити вас, звісно, не буду, але з такою злістю в душі жити. А правильно. І не вчить. Дарину Томіліну засудили до 9 років позбавлення волі. Відсидівши свій термін, вона забрала дитину і жила спокійним життям ще довгі роки. Повернулася на роботу на агрегатний завод, але вже на посаду прибиральниці. Що стосується батька дитини, Єгора Цушка, то через місяць після згаданих подій його зарізав п'яний чоловік чергової коханки.